Мукалтин. Мукалтин форте с витамином С проти кашлю. Знає тато, знає син. Проти кашлю Мукалтин. Нарешті, у нас уже все застоялося. Це у мене застоялося, тому спізнилась. Важкі справи, ти гіркота у роті. Замовляла холодець? Та ні. Холодець. Та ну тебе. Холоплан Тау. Холоплан Тау. Від застою жовч. Холоплан Тау з екстрактом артишоку, аміна та жовчною кислотами. Сприяє нормалізації моторики жовчного міхура та покращує текучість жовчі. Щоб далі без застою. Холоплан Тау. Від застою жовчі. Космічна акція від Кредит Плюс. Бери кредит та вигравай відомий електрокар. Кредит Плюс. Сервіс простого кредитування та космічних подарунків. Всіх, мабуть, дратує мій кашель. Не просто дратує, він може нести загрозу. З кашлем поширюється інфекція. Спробуй Тосмай. Унікальна комбінація чотирьох компонентів допомагає заспокоїти сухий подразнюючий кашель, вивести мокротиння, зменшити біль у горлі. Тосмай кашлю немає. Застуда? Нехайте часу. Ваша зброя – мультихрип. Діє при перших симптомах застуди. Мультихрип вже тут. Мультигрип Фіто – сила шести фітоекстрактів з ехінацеєю, з вітаміном С та цинком. Пий мультигрип, щоб скоріше одужати. Одна хвилина на одне питання. Чи можна вакцинуватися вагітним? Чому вакцини безпечні? Чи лікують ковід антибіотиками? Чому важливі планові щеплення? Прямі відповіді глядачам сніданку від медичного експерта ЮНІСЕФ Катерини Булавінової. Ох, шкварчітиме зараз у вас на кухні ваші телевізори. Тим самим ми вас збудимо, підбуримо в хорошому сенсі до смачної страви. Надзвичайно простої, багатьма улюбленої. Інформаційний привіт.